І про американську допомогу, і про підсумки Мюнхенської конференції ми поговоримо далі із Богданом Ференцом, експертом-міжнародником, кандидатом політичних наук. Пане Богдане, добрий вам вечір. Вітаю вас. Щойно ми бачили включення нашого кореспондента з Конгресу Сполучених Штатів. Як щодо перспективи американської допомоги? Які ваші прогнози? Що буде далі з цим питанням? І які реалістичні альтернативи ми маємо? Давайте по порядку. Ну, перше, дійсно, все буде залежати від того, як республіканці і демократи домовляться між собою. Тобто потрібно йти на точки дотику, потрібно оце їхнє внутрішнє політичне питання, яке пов'язане з міграцією, з безпосередньо кордоном з Мексикою, щоб там знайшлось порозуміння між республіканцями і демократами, тоді розв'яжеться питання щодо підтримки України, Ізраїля, а також безпосередньо Тайваню. Тому тут і публічна комунікація, яка була озвучена в сюжеті, тобто ми бачимо, що дійсно важливо комунікувати також з американським суспільством. Тобто, чим більше буде дискусій в медіа, на провідних каналах, тобто медійних, тим буде, можливо, зростати ще запит конкретно до конгресменів тієї чи іншої, того чи іншого штату, тієї чи іншої партії. Хоча ми розуміємо, що демократи цілком і повністю підтримують цю ініціативу, але от в республіканців не все так легко з огляду на те, що вони використовують і роблять залежним питання це підтримки України в контексті своєї електоральної боротьби і кампанії, яку проводять проти демократів, проти адміністрації Байдена. Це перше. А друге, щодо альтернатив, ну, у нас офіційна позиція така, що альтернативи немає. Тобто ми очікуємо дійсно, що все ж таки у Сполучених Штатах Америки, можливо, трішки там в часі ще, але рішення буде позитивно прийняте, тому що це в рамках інтересів також не лише там континентальної Європи, її безпеки, але і в контексті безпекових питань зовнішньополітичних Сполучених Штатів Америки. Про це Байден неодноразово комунікував також публічно. Тому будемо сподіватися дійсно, що після канікул, хоча для нас це також досить серйозний виклик, тому що зброя необхідна була і ця підтримка ще на позавчора і ще раніше. Але сподіваємося, що цей період, який зараз буде, можна буде внутрішньо, можливо, кулуарно ще раз обговорити всередині між собою, між демократами і республіканцями і знайти можливість прийняти це суперважливе рішення для України і для цивілізованої частини нашої та Європи і взагалі світового контексту. Ну, щодо безпекових питань, також хотів поговорити з вами трохи про Мюнхенську безпекову конференцію. Можна вже підбивати перші підсумки. Під час своєї промови президент Володимир Зеленський сказав, що жодна європейська держава наразі не готова до війни з Росією. Ну, звучить як попередження. Як думаєте, чи почули його на Заході? Я думаю, що почули, але в той же час дійсно чим західніші держави, наприклад, члени НАТО або Європейського Союзу від кордону з Російською Федерацією, тим менше вони і їхні громадяни відчувають цей рівень небезпеки і загрози. Будемо відверті. Чим східніше, чим ближче, так скажемо, до кордонів з Російською Федерацією, тим набагато більше і історично, і зараз в нинішніх умовах російсько-української війни і лідери політичні, і громадяни цих країн Латвії, Литви, Естонії, Польщі, тобто вони, Чехії, вони набагато більше відчувають цей ризик небезпеки і намагаються всередині комунікувати з лідерами якраз більш західних країн і в рамках НАТО, і в рамках Європейського Союзу, тобто переконувати, що небезпека вона лише наростає. І що оборонні комплекси, вони також цих країн мають модернізуватися. Причому зараз виділяється набагато більше ресурсів і фінансових, і організаційних, як мінімум в таких країнах, як Німеччина, як Франція, як Великобританія, на те, щоб зміцнити свою оборону і в той же час дійсно посилити східний фланг НАТО. Але знову ж таки, тут різниця навіть є в контексті Північно-Атлантичного альянсу у вимірі цієї загрози, яка зараз збільшується з боку Російської Федерації.
Ну, от ви кажете, до речі, що більш східна, так мовити, Європа більше розуміє загрозу, але зараз ми бачимо протести фермерів на кордоні, де блокуються тепер уже і автобуси, і навіть легкопсувні продукти, і небезпечні, все, і навіть на залізницю вони вже дісталися. Ну, це не виглядає як розуміння того, що тут іде війна? Це виглядає подекуди як суто свої інтереси і відстоювання цих інтересів, тому що ми бачимо, що дійсно цей фермерський рух, скажімо так, він набирає обертів, особливо в контексті виборів, які в цьому році будуть в багатьох країнах європейських і безпосередньо до Європейського парламенту. Ну і скажу так, якщо історію трішки згадати, то фермерські рухи такі, вони не поодиноко вже відбувалися. І часто вони супроводжувалися досить з такими правими політичними ідеологічними настроями. І ми також зараз спостерігаємо певне зростання правих, праворадикальних сил в Європі. Наприклад, після виборів в Нідерландах, коли якраз партія, яка використовує постійно страх міграції, риторику, що суто потрібно на внутрішніх проблемах завжди фокусуватися, тобто от цей тренд, він поки що зберігається. В Німеччині це партія «Альтернатива для Німеччини», також досить небезпечний тренд, і рівень підтримки її зростає. І на це звертають увагу і намагаються реагувати політичні лідери цих країн. Тому, на мою думку, така небезпека і рівень, так скажімо так, виклику, він буде також змушувати і нас, і партнерів різних політичних сил з європейських країн знаходити шляхи, яким чином все ж таки стабілізувати ситуацію, щоб не відбувалися подібні дії, щоб не блокували країну, яка безпосередньо зараз бореться з російською агресією не лише за свій суверенітет, а наші спільні цінності, до речі. Ті цінності, які допомагають фермерам в тому числі безпосередньо займатися своєю фермерською діяльністю на мирній своїй території, скажімо так. Тому тут безпосередньо інколи емоційно, звісно, ми сприймаємо дуже, і це зрозуміло, тобто, да. Але з іншого боку, тут потрібно також європейським лідерам розуміти, яким чином владнати, врегулювати ситуацію всередині європейської спільноти і держав-членів Європейського Союзу. Ще є хвилинка часу. Я хотів ще у вас питати про безпекові угоди, які президент підписав з Францією, з Німеччиною. На вашу думку, наскільки вони потужні? Що вони можуть для нас змінити реально? Я вважаю, що це дійсно така результативна можливість наповнити змістом декларацію, яка була безпосередньо озвучена і опублікована, тобто підписана країнами Великої Сімки. Тобто так, тому що декларації – це важливо, але ще важливіше наповнювати змістом документи там міжнародного характеру. Тому зараз двосторонні рамкові угоди щодо безпекових питань, вони допомагають більш прогнозовано нашим партнерам і Україні безпосередньо, тобто наповнювати змістом нашу співпрацю у військовій сфері. Це і контекст, який стосується фінансових питань і траншів, тобто так, конкретні суми зазначені в деяких угодах. Також терміни визначаються, ну і формати співпраці, тобто які допомагають посилити обороноздатність України. Тому дійсно важливо, щоб якраз ці угоди, вони працювали набагато швидше, ефективніше, але це не є дійсно альтернативою вступу в НАТО. І про це неодноразово ми заявляли. Це лише, я думаю, може підсилити нашу оборону і допомогти синхронізувати наші військові стандарти стандартами НАТО. Пане Богдане, дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, це був Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук.